Триває спеціальний ефір на радіо НВ. В студії працює Богдан Амосов. Сили оборони України продовжують завдавати втрат Росії у війні. Лише за минулу добу вони знищили 1300 ворожих солдатів, 12 артилерійських систем і танків. Такі дані Генштабу. Разом з тим, біля Авдіївки сили оборони відбили щонайменше 51 російську атаку. В районі Мар'їнки ворог накопичує сили для подальших штурмових дій. Так заявив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. Разом з цим він заявив, що при цьому ворог робить інформаційні вкиди і провокації про нібито повне взяття Мар'їнки. Зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Павло Нарожний, засновник благодійної організації «Реактивна пошта», військовий експерт. Пане Павле, вітаємо вас. Слава Україні! Героям слава. Доброго ранку. Пане Павле, хочу поговорити в основному про те, що відбувається на фронті в різних точках. І, власне, вчора в соцмережах була дивна інформація про Мар'їнку, зокрема від військовослужбовця Миколи Ворошнова із позивним «Канада». Олександр Тарнавський каже, що те, що Мар'їнка буцімто повністю захоплена, це інформаційні вкиди. Що розуміти про те, що відбувається довкола цього населеного пункту, вже, на жаль, не населеного? Ну, да, на жаль, населений пункт, можна сказати, що там повністю знищений. Там відбуваються бої. Мар'їнка приблизно на 40-50% під контролем росіян. І це відбулося не вчора, не позавчора, це відбулося ще влітку, ну, тобто, коли вони туди зайшли. Бої там доволі напружені, але наразі, ну, немає ніяких ознак того, що дійсно, що Мар'їнка була, перейшла повністю під контроль Збройних сил Росії. Ну, тут треба розуміти, що навколо Мар'їнки знаходиться степ, ну, тобто рівна ділянка, тобто там дуже важко що нашим військам, що російським підводить туди війська, підвозить боєприпаси і так далі. Тому, ну, і крім того, коли хтось, ну, треба розуміти, що рядовий, він бачить ситуацію виключно зі свого окопу, виключно на своїй ділянці. Він не може оцінити ситуацію на більш-менш великій ділянці фронту. Це може зробити тільки офіцер зі штабу з доступом до системи ситуаційного бізнесу і так далі. Тому, можливо, десь були якісь подвіжки на фронті, і хтось це прийняв за здачу Мар'їнки. Наразі ніяких ознак того, що Мар'їнка дійсно перейшла під контроль ворога, немає. А стосовно Бахмута, там також була інформація, те, що ворог зайняв нові позиції, які Збройні сили України відбивали протягом літньої кампанії. Що в цьому районі? В Бахмуті, навколо Бахмута, верніше, тут треба розуміти, що там відрізняється трішечки географія, там є висоти панівні. І ці панівні висоти Збройні сили України тримають, ну, мабуть, уже місяців 8. Це були доволі потужні бої, коли 3-я штурмова бригада та інші підрозділи звільняли ці ділянки, саме ці панівні висоти. І з них дуже зручно тримати оборону, дуже великий огляд, розвідки можна робити і так далі. Я не можу сказати, в мене немає інформації, чи дійсно ворог там зайняв якусь ділянку, але всі останні повідомлення, які були, те, що там Збройні сили контратакують і займають, ну, йде повільне просування, тому веде про 50-100-200 метрів на добу. Давайте почекаємо інших повідомлень офіційних, і тоді стане зрозуміло. Але, знов таки, ну, я не очікую якихось серйозних проривів на цій ділянці фронту від ворога. Тобто, наприклад, про збільшення небезпеки для Часового Яру не йдеться? Не йдеться геть зовсім там для Константинівки до інших населених пунктів, тому що зараз проривати лінію фронту будь-кому або нам, або ворогу, це було б дуже важко. Це в першу чергу за погоди відбувається, тому що температура там приблизно 0 плюс 1, і під час такої температури пересуватися можна виключно невеликими піхотними групами. Атакувати, контратакувати, а таким чином просуватися швидко, ну, нереально абсолютно.
Коли ми говоримо про ось ці основні напрямки, де є деякі просування ворога, насправді це майже всі ці точки, і Бахмут, і Авдіївка, і навіть Роботине, і біля Куп'янська. Чи є ризик того, що десь росіяни можуть покращити свої стратегічні можливості за рахунок взяття під контроль, наприклад, певних доріг чи ще чогось? От в цьому плані яка обстановка? Ну, завжди такий ризик є, але зараз все, що ми бачимо, під Авдіївкою, 50 атак. Це, ну, можна сказати, що безперервні атаки ворога пішими порядками, тобто пішими підрозділами там до 20-30 людей максимум. Да, вони атакують, да, вони десь можуть навіть просунутись, але казати, що вони зможуть прорвати якусь ділянку фронту, пройти на якусь серйозну відстань, це майже нереально зробити без підтримки техніки. Ми бачимо те, що активність дуже знизилась, і артилерійських обстрілів, і ударів авіаційних. Ну, от в останньому повідомленні Асувтаврія там було 4 авіаційних удара. А зазвичай ворог на цій ділянці фронту, ну, тобто поблизу Мар'їнки, він робив там 30-40, а іноді навіть 50 авіаційних ударів на добу, скидував ті самі керовані авіаційні бомби. Це все сталося завдяки, я так розумію, в першу чергу погоди. Ну, тобто погана погода, авіація не може літати. Якщо подивитися на південь, то там, ну, геть дивна ситуація сталася. Там приблизно це було тиждень, днів 10 тому, коли був збитий Су-24 над островом Зміїний. І тоді Юрій Ігнат дав такий туманний, скажімо так, коментар, що щось з'явилось. Ну, якщо подивитися на ситуацію, Зміїний, він приблизно в 40 кілометрах від берега стоїть. С-300 радянські, ну, найбільш далекобійні радянські системи, яких у нас були, вони приблизно 60 кілометрів дальності можуть літак збити. Тобто це на грані можливості радянської С-300. Можливість Петріота – це десь 140 кілометрів. Тобто чим його збили, ну, геть незрозуміло. І що це означає? Що якісь нові можливості з'явилися у наших сил повітряних на півдні. І це дуже гарна новина, тому що ворог дуже активно використовував авіацію, бомбардувальники для бомбардування наших сил, які йдуть в атаку. Це і лівий берег Херсонщини, і Роботина, і так далі. А зараз ми бачимо зниження цієї активності. Тобто по всім повідомленням цифри ці падають. Звісно, в мене немає там статистики Генерального штабу, все, що я на що можу посилатися, це на публічні дані. Тому без підтримки авіації я не думаю, що ворог зараз, особливо на півдні, буде здатен якось більш-менш серйозно покращити свої позиції. Пане Павле, а чого ж тоді вони всі поперли по всіх фронтах? Поперли, тому що йдуть, ви ж розумієте, от якщо взяти ту саму Авдіївку, 51 атака. Атака без підтримки техніки. Ми бачимо, що якщо взяти знов-таки повідомлення Генерального штабу, там 12-14 артилерійських систем знищено, тобто артилерії у них дуже мало. Вони зараз закидують величезною кількістю піхоти наші підрозділи, наші збройні сили. І тому, ну, треба зараз тримати стоять в цій стратегічній обороні, тому що ми зараз просунутись, особливо там під Роботином, ну, я думаю, що навряд чи зможемо. Зрозуміло. Пане Павле, ще хочу поговорити про вашу рідну Сумщину. Є новини те, що там прикордонники вступили в бій із ворожою ДРГ, росіяни відступили. Ну і також постійно приходять новини, що дуже сильно обстрілюються прикордонні населені пункти. Про що, власне, йдеться, яка обстановка там? Ну, це сковуючі дії. Ці ДРГ, їх завдання – це тримати постійно на той самій Сумщині, Чернігівщині, тримати величезну кількість прикордонників, сил ТРО та інших підрозділів, які саме це відбивають. Бо Сумщина, ну, я так не скажу, там, ну, більше 900 кілометрів довжина кордону.
Весь цей кордон утримувати дуже важко, тобто треба тримати великі сили. І ворог це прекрасно знає, цими величкими групами, там по 5, по 10 осіб, вони постійно зондують, щупають нашу оборону. Це робиться виключно для того, щоб всі ці підрозділи ми не могли перекинути на інші ділянки фронту, не могли їх використовувати. Ну, тобто розтягують наші сили на довжелезний фронт. Ну там і артилерія там працює, ну тому що от в останньому повідомленні, коли сьогоднішньому, коли це відбували цю групу ДРГ, то спочатку працювали прикордонники, а потім по ним відпрацювали артилерійські підрозділи. Ну, тобто серйозні сили там є кому відбивати ці ДРГ. Але, на жаль, ми їх використовуємо в Сумській області, але не, скажімо, там підроботеними. Стосовно західної допомоги, хочу вас також запитати. Поки що у США допомога зависла невідомо на який термін. Утім, як стало відомо, що Данія готує нову військову допомогу для нас на майже мільярд євро. Ну, це можна сказати, як 5 чи навіть більше середніх американських пакетів. Це може нам дати час, ось ця допомога саме зараз, наскільки вона може бути прикладною от в тій ситуації, в якій ми опинилися на цю хвилину? Абсолютно так, да. Тобто, ну, я точно не знаю, що Данія нам може дати, але сума... Там були танки, безпілотники, іначе як боєприпаси оголошувалися. Ну, головне це насправді боєприпаси. Танки, ми зараз до весни, я не думаю, що ми зможемо якось більш-менш масово на їх використовувати. А от боєприпаси – це величезна проблема, бо виключно артилерійський вогонь – це те, що може знищувати ворога в величезних кількостях. Не в піхотних боях, там де ворог має перевагу в кількості людей в першу чергу, а от артилерія – це дуже важливо. Крім того, є повідомлення, що до кінця року, до 23-го року, ми отримаємо 400 тисяч снарядів від Європейського Союзу. Звісно, цей мільярд ми не отримаємо допомогу прямо зараз. Мова йде, я так розумію, в більшу чергу, це розміщення замовлень на довгостроковий період, на виробництво цих боєприпасів. Бо я не думаю, що у Данії є прямо зараз на складах там артилерійські боєприпаси, чи танкові боєприпаси, чи якісь інші. Це більше свідчить про довгострокову підтримку України. Це насправді дуже важливо. Ну, тому що зараз багато хто у нас думає поточним моментом, що от зараз у нас є там проблеми, і зараз нам ніхто не допомагає. Багато країн, вони розміщують довгострокові контракти. Наприклад, Фінляндія, яка подвоює виробництво боєприпасів з оглядом на Україну, в першу чергу. Сказати, що зараз ми від якоїсь країни зможемо щось таке отримати, що докорінно змінить ситуацію на фронті, ну, я в це не дуже вірю. Тобто, для того, щоб це змінилося, нам треба отримати, в першу чергу, величезну кількість артилерійських далекобійних боєприпасів. Ті самі атакемси, ті самі хаймарсовські боєприпаси і так далі. На жаль, це нереально. Ну, тому що збільшити виробництво цих боєприпасів швидко неможливо. Слухайте, нещодавно Володимир Зеленський просив атакамси у Вашингтоні, коли був. Що ж там загальмувалося, якщо нам же, в принципі, уже дали, так би мовити, пробники, і ми їх дуже успішно використали? Головна проблема, насправді, це бюджетна. Не можуть вони, у них бюджетна криза, не можуть республіканці домовитися з демократами, у всіх різні погляди. Є допомога Україні, допомога Ізраїлю і розбудова їхнього власного кордону на півдні. Ну, це, я так розумію, з Мексикою, в першу чергу, там, де проблема у них є з мігрантами. І позиція республіканців – це те, що першочергова проблема – це і паркан з Мексикою, а всі інші проблеми друга рядні. І, на жаль, президента США Байдена, у нього є дуже обмежені можливості. Я от точну цифру не пам'ятаю, але мова йде там приблизно 3-4 мільярда, які залишились у нього в бюджетних можливостей, на які він може відвантажувати допомогу. І останні пакети, які ми бачимо, вони там 150 по 200 мільйонів доларів. Якщо ми згадаємо, скажімо, липень, то тоді пакети допомоги були по мільярду. І якщо зараз боєприпаси атакамс, вони доволі дорогі, якщо там взяти, скажімо, GMLRS, то один постріл там 150-200 тисяч доларів приблизно коштує, а атакамс він коштує від 1,5 мільйона доларів. Я думаю, що в першу чергу проблема навіть не військова, не організаційна, а в першу чергу вона
бюджетна. Ну, тобто, щоб віддати нам, скажімо, там 20-50 ракет, які нам потрібні, ну, треба, ну, доволі серйозна сума. І я так розумію, що в бюджеті цих сум просто банально немає. Пане Павло, хочу запитати стосовно того, що змінилося в обстрілах росіянами. Ось, зокрема, столицю частіше почали атакувати балістичними ракетами, мали дві атаки. І, до речі, сьогодні також вранці лунала повітряна тривога, була балістична загроза. Втім, ціль наче як зникла сама. Були припущення, що це ще росіяни якось її за допомогою радіоелектронної боротьби ховають, чи що, я так і не зрозумів по моніторингових телеграм-каналах. І, власне, була не долетіла, я так розуміємо, до своєї цілі. Або, можливо, хибна була. Але, власне, що відбувається із балістичними ракетними атаками і посиленням їх? Ну, що ми бачимо? У нас було два обстріла. Перший раз було 8 ракет, другий раз було 10 ракет. І в перший і другий раз все збили, але уламки цих ракет, вони падали і причиняли шкоду, в першу чергу, столиці. І в другий раз у нас було 51, здається, жертва, ну, тобто постраждалі, поранені від цих ударів. Ми бачимо, що всі вони збиваються. Тобто це означає, що всі ці 4 комплекси, які нас можуть збивати балістику, а це Петріоти та Самбті, вони працюють. Я от уже казав, що у ворога було здивування, коли ми збили бомбардувальник над островом Зміїний, ну, тобто це теоретично поза межами можливості нашої ППО, але це сталося. І ворог, я так розумію, крім того, щупав, чи не перекинули ми зі столиці Петріот туди на південь, ну, тобто цим Петріотом збиваємо те, що там літає. Як виявилось, ні, не перекинули. Тобто над Києвом збиваються і далі балістика, тобто це означає, що і Петріоти, і сам ПТ десь тут поблизу знаходяться, і вони працюють. Можливо, ми, ну, було якесь підсилення, про яке ми не знаємо. Тобто багато було розмов про те, що ми візьмемо в оренду якусь систему. Можливо, дійсно, ми взяли якусь систему в оренду. Тобто балістику ми успішно збиваємо чимось то. Але це не означає, що треба генерувати сигнали повітряної тривоги, тому що уламки падають, і уламки це можуть бути, ну, доволі серйозного розміру, доволі серйозну шкоду вони можуть робити. На жаль, не завжди, ну, швидкість балістичних ракет, особливо надзвукових ракет, вона така, що з кордону вона долітає там за 2-3 хвилини, і не завжди повітряні сили встигають дати цей сигнал повітряної тривоги. Щодо радіоелектронної боротьби, у ворога є можливість давати сигнали, ну, вони передають, ну, принцип роботи радара. Радар випромінює електромагнітні хвилі, і ті хвилі, що повертаються, він аналізує і робить там якісь висновки, щось якась ціль літить, або щось там стаціонарне стоїть і так далі. І ворог має можливість випромінювати в цьому спектрі спеціальні сигнали, таким чином передаючи, нібито пересувається якась ціль, ну, тобто дають такі хибні сигнали, для того провокують, для того, щоб працювала наше ППО, щоб ми стріляли дуже дорогими ракетами. І саме цьому іноді бувають отакі незрозумілі тривоги. Ну, тобто щось відбувається, нічого там не збито, але був сигнал тривоги. Це саме така хибна ціль. Ну, я більш ніж впевнений, що по ній не стріляють, але все одно завбачно дають, скажімо так, цей сигнал тривоги. Зрозуміло вас. Ще командувач Сил оборони України Сергій Наєв опублікував відео про те, як у Чернігівській області нині на найбільш небезпечних напрямках захисники обладнують рубежі та позиції першої і другої смуги оборони. Бачимо роботу техніки будівельної. Бачимо, до речі, ті самі зуби дракона, з яких ми сміялися ще рік тому. Виявляється, вони допомагають? Так, вони можуть, ну, скажімо так, на якийсь деякий час зупинити пересування бронетехніки. Ми повинні розуміти, що Чернігівщина, вона принципово відрізняється, ну, навіть від Сумщини, не кажучи вже там про південь України. Там геть інша почва, тобто в більшості випадків це там чорноземи, це ліса, це болота, це дуже вогка почва, і там проходить техніці буде дуже-дуже важко. Тому саме на цій ділянці фронту встановлення зубів дракона має свій сенс.
Зрозуміло. Пане Павле, дякуємо вам за те, що долучилися до нашого етеру. Павло Нарожний був на зв'язку зі студією Радіо НВ, засновник благодійної організації «Реактивна пошта», військовий експерт. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.